Я тішуся, що зараз в Рівненській обласній раді стільки фракцій. Знаєте чому? Тому що це заставить людей сідати за стіл переговорів, і це не дасть людям можливості якимось там певній групі узурпувати владу. Тобто тут буде вестися живий діалог одним з одним, і так має бути по всій Україні. Модель, типу, в Україні однопартійності чи героя, який прийде все вирішення, не працює. Ця країна повинна вибрати модель правил і законів. От і тоді все запрацює. Надані повноваження відкрити першу сесію Рівненської обласної ради 7-го скликання. Прошу підготувати систему Рада до роботи. Затвердження форми бюлетеню. Будь ласка. Поясніть нам. Що робить ваша група підтримки? Для чого вони приїхали? Нагнути нашу область? Що вони тут роблять? Моя група. Тарифи майданці закінчили. Все, вибори закінчили. До кого з платіжку? Для чого ці провокації? Я тебе прошу, Олег. Є регламент обласної ради, є закон. У вас є президія, ви дієте відповідно до закону. Пане Олег, озвучити, що ви сказали на засіданні фракції «Батьківщина»? Пане Олег, відкритим текстом. Одне питання. Ви не озвучили цього. Будь-які домовленості, будь-які переговори мають іти не в Києві, а мають іти тут на місці разом із місцевими депутатами, адже йдеться про те, хто очолюватиме область і як вона функціонуватиме. Фракція Радикальної партії провела цілий ряд переговорів з нашими партнерами, демократичними, патріотичними силами, в результаті яких, я сподіваюся, нашого кандидата на голову обласної ради буде підтримано. Не треба кивати на Київ. Верніться донизу, подивіться, гляньте навколо себе, хто сидить, які команди прийшли, чи вони наші герої, чи не наші герої. Саша, вони твої герої? Ні. Тому давайте ми зараз не будемо вдаватись до особистості і скажемо наступну річ. Ми можемо підтримати в бюлетень. Будь ласка, чого ви не пропонували друг? Хто забороняв? Всі хочуть мати все. А Батьківщина, вона чесна, вона толерантна. Вона зможе підтримати громаду. Просимо вас з повагою ставитися до громадськості, дотримуватися регламенту і припинити постійні затримки в роботі сесії. Зараз порох лохті кусають, тому що ми сьогодні перемогли, ти бачив, ми які істерики влаштовували. Тому, правильно, тому спокійно, нормально. І пам'ятай, що оскільки вони можуть між собою робити коаліції, то і голова повинен по принципу Макіавеллі, розділяй власне. Твоє завдання – працювати, нічого не боятися. Якщо хабарі приносять, тут же в'язати і здавати в СБУ, Мінтуру і так далі, щоб вони тебе як огнявці боялися. І щоб знали, що Ковальчук в одному костюмі прийшов на роботу. Висновок комісії. Вважати обраним головою Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича.